Ось бачите, там навіть в місті, да, говорили, що 20-х числах прийшов дощ. Ну, у нас ви бачите, що сухо, нема суха. Формування корня немає, тому що засуха, катастрофічна засуха. Сергій Борисенко разом з друзями протягом 20 років займаються вирощуванням сільськогосподарських культур. Оформлені як фізичні особи-підприємці другої групи. На близько 300 гектарах землі сіють переважно пшеницю, ячмінь, соняшник. Чоловік говорить, з такою посухою зіштовхнулись вперше. Починає з осені, влаги не було, пішов пізно дощ, посіви вийшлися пізні, тобто слабі. Добре, що зима була така більш-менш тепла, і фактом, ну, рослини розвивалися. Ну, сніга як такого теж не було, і тому в основному запаси, де вологи на весь період, це за рахунок сніга, то ви бачите, яка в даний час складається ситуація. Потім, якщо подивитися весну, теж там в березні прийшов дощ, а потім квітень повністю засушливий, і травень також. В зв'язку з цим ви бачите, що, в общем, якщо є там стани, да, приділення, яка на постану пшениця, там є задовільний, незадовільний, це взагалі це катастрофічний просто стан. Навіть якщо дощ піде, мені кажеться, що він нічого не спасе, якщо оце пізні ці дажі підуть, тому що вже як коло сформований, сама та ж дуже рослина сама сформована вже. Так що одне, що просто надіжда, що може там зерно і налється, і буде там по крупності щось. Ну. Колега Сергія Борисенка Сергій Левченко говорить, що врятувати врожай із близько 100 гектарів не вдасться. Вердикт такий, що його передіскувати, тут нема що косити. Нема що косити, навіть затрати на комбайн себе не оправдають. І пшениця, і ячмінь, все згоріло, все, да. Надіжда на підсолнух, якщо будуть дажі. Якщо дажів не буде, то не буде і підсолнуха. Староста сіл Лимани і Лупареве Галицинівської ОТГ Наталя Панащій розповідає, раніше діяла програма, за якою аграрії могли отримати компенсацію в разі втрати врожаю. До децентралізації у адміністраціях районних були сільгоспуправління. І в випадку таких катастрофічних неврожаїв або засух, вимерзань, створювалася комісія, виїжджали і на рівні держави вирішували, надавати допомогу чи не надавати, в яких розмірах. На сьогоднішній день цього механізму немає. Сільгоспуправління просто скоротили. На рівні ОТГ таких також механізму ще створення такого сільгоспуправління немає. В цьому році просто приїхав, думав так само підготувати ці акти на списання, все. Ну, я звернувся в те приміщення, прийшов, то там вже це сократили це сільгосуправління, і десь з березня сказали, що вже його не існує. Каже, що должна, якщо сформована є ОТГ, то на базі ОТГ треба сформувати теж комісії. Ну, в даний час просто немає механізму, як це правильно сформувати, як це зробити. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, зараз обстеженням земельних ділянок займається відділ земельних ресурсів Галицинівської ОТГ. Незважаючи на те, що хоч вони розпалися, у нас працює ЗБ відділ земельних ресурсів, яке має право обстежити земельні ділянки, зробити акт обстеження на втрати і подати це в вищі органи цієї інстанції. Кожен підприємець має право написати заяву, прийти в сільську раду. Виїжджає група, тобто комісія, оцінює збитки, пишуться відповідні акти і надсилається в органи, які займаються цим питанням, по виділенню коштів для відшкодування. Район, область і Київ. До нас звернулося 3 людини з Прибузького, з Лиман і з Балабановського наділа, на яку виїжджала комісія сьогодні по обстеженню. З села Лупарів до нас не звертався поки що ніхто. У разі виникнення надзвичайної ситуації природного характеру, яка за собою понесла шкоду посівам і призвела до втрати загибелі, сільгосптоваровиробник має право на відшкодування, компенсацію збитків. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 415 від 29 березня 2002 року. І ця постанова надає йому право отримати компенсацію як з місцевого, так і державного бюджету в залежності від локалізації і від характеру природної ситуації, яка виникла.
За умов, якщо такий сільгосптоваровиробник виконає весь перелік необхідних дій, збере всі документи, передбачені цією постановою номер 415. Взагалі, якщо сільгосптоваровиробник він у своїх кведах має відповідний квед, який визначає його сільгосптоваровиробником, то незалежно від форми оподаткування, він може претендувати на відшкодування, на компенсацію таких збитків. У будь-якому разі жодна фізична особа-підприємець не позбавлена права зібрати пакет документів і звернутися до ОТГ або райдержадміністрації, або навіть облдержадміністрації зі своїм запитом і отримати вмотивовану, обґрунтовану відповідь від цих органів, або стосовно задоволення їхніх потреб, або стосовно відмови у покритті компенсації цих збитків. Кошти з резервного фонду бюджету виділяються за загальним правилом на безповоротній основі. Але якщо мова йде про суб'єкти господарювання не державної форми власності, тобто приватної, або тих суб'єктів господарювання, у статутному фонді яких корпоративні права держави становлять менше, ніж 51%, то такі кошти виділяються через головних розпорядників лише на умовах повернення. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.